Європейський музичний форум. До академії імені Глінки завітали відомі солісти з Європи, аби поділитися з містянами кращими зразками класичної музики. У нас фестиваль достатньо необычний. Тобто він состоїть із нескольких таких локальних проєктів. Это порция, если можно так выразиться. Это сегодня, завтра и послезавтра. Сегодня концерт с симфоническим оркестром, завтра камерный концерт и послезавтра концерт фортепианной музыки. На трьох концертах містяни зможуть почути світових зірок із Швейцарії, Польщі, Нідерландів, Франції та України, та навіть долучитися до майстер-класів у їхньому виконанні. Перший з концертів відбувся під керівництвом заслуженого діяча мистецтва Дмитра Лохвина. У сьогоднішньому концерті приймають участь 6 солістів із 5 стран. І якщо кожен соліст, виконав своє произведення, передає ціну своєму наступному колегі, то оркестр-фестиваль полностью два отделения играет очень разную программу. От Гайдна до Сібеліуса. Відома солістка Варшавської опери Ольга Пасічник у Дніпрі лише вдруге. І на нашій сцені виконала одну з найскладніших вокальних композицій. Теж я дуже щаслива, що для мене запрошення до Дніпра – це є ключик до того, що я відкриваю для себе Східну Україну. Тому що я сама походжу з Західної України, 26 років вже не живу в Україні, але далі Києва в Сумі не доводилося мені співати. На музичний фестиваль до Дніпра завітала і викладач музики в Люцерні Тетяна Карсуцька. Зараз вона звичайний глядач, а своєю майстерністю вражатиме слухачів на концерті камерної музики. Сьогодні мені дуже повезло, тому що звичайно ми участвуємо в концертах, музиканти, і у нас немає можливості порой послухати друг друга. А сьогодні у мене така чудова можливість мені предоставила, що я буду слухати всіх, і Юрія Михайловича нашого дорогого, і моїх замечательних колег. Фестиваль зібрав чимало відвідувачів, адже кожен хотів насолодитися класикою музичного мистецтва у виконанні світових зірок. Я вже не перший рік ходжу на концерти, мені дуже подобається. Я в восхищенні самою організацією даних мероприятий, тому що дуже слажено, на високому рівні проходять дані мероприятия. У рамках фестивалю відбудуться також концерти камерної та фортепіанної музики, які можна відвідати 21 та 22 листопада в Академії імені Глінки. Ольга Михайлова, Іван Пономарьов, новини 51-го.